Цього року в місті Берегово планують розпочати реконструкцію будинку культури. Відбуватиметься вона в рамках співробітництва між Україною та Угорщиною. Зараз урядом Угорщини за ініціативи Берегівської міської ради та Закарпатської облдержадміністрації було розроблено проект по реконструкції цієї будівлі, а саме про зняття бетонних блоків, якими було зашито будівлю синагоги, добудову ще одного корпусу і між ними будівництво скляного атріуму і формування громадського простору на площі перед будинком культури. Цей проект за підтримки уряду Угорщини, благодійних фондів, а також Берегівської міської ради і Закарпатської облдержадміністрації планується розпочатися в 2023 році. Фінансування робіт відбудеться як з боку закордонних партнерів, так і з боку України. На сьогоднішній момент завершується робота по виготовленню проектно-кошторисної документації і всіх проектувальних робіт. І орієнтовна вартість всіх робіт по реконструкції, в тому числі з проектуванням, складе понад 70 мільйонів гривень загалом. Після того, як буде завершено всі точні розрахунки і буде визначатися дольова участь уже в цьому проєкті благодійних фондів, угорських партнерів, а також участь наша як Закарпатської облдержадміністрації. Тут планують створити театральну залу для проведення різноманітних культурних заходів та обладнати її сучасною технікою. Крім цього, у планах добудова нового крила, де розташуються нові місця публічного простору та службові театральні приміщення. Дві частини будуть з'єднані скляним атріумом, повідомляють у Закарпатській ОДА. Зараз ведуться роботи по завершенню проєктувальних робіт, а також по формуванню проєктно-кошторисної документації. Точну вартість сказати зараз складно, оскільки ще не прораховано всі конструктивні деталі. Завершити проєкт планують ще цьогоріч, а вже 2023 року розпочнеться оновлення культурного осередку.